Хостел для родин переселенців запрацював у Кропивницькому. Його відкрили на базі Дому милосердя у центрі міста. Ремонт зробили за один місяць. Тепер на добу сюди може заїхати велика родина. Мы начали спрашивать, чтобы они хотели. Они хотели бы просто прийти помыться, постираться, отдохнуть. Потому что когда ты живешь в общежитии, говорит, это просто как улик. Это им помогает больше даже морально, психологически хоть как-то отдохнуть. Вот сегодня выезжала семья, говорит, мы хоть немного отдохнули от того, что типа мы хоть спали отдельно. Есть люди, просто спят, вот так комната, ковер, и вот так вот по сей день спят. У хостелі безоплатно може проживати одна родина протягом доби. Для гостей створили просторі та комфортні умови. Тут вони можуть приготувати собі чай. Вони бувають своєю їдою приїжджають, а буває, ну, ми, звісно, приглашаємо їх до себе в корпус. Ну, їм буває проще самому бути. А потім я угощаю їх чаями тут. Ну, як в бані, знаєте, типу, щоб успокоїти. Це нам поставили, кстати, безплатно. Фільтрованої води. У номері є і простора ванна кімната. Тут гості можуть випрати речі. Треба ще одну машинку додати, тому що не вистачає. Тому що по 15-20 кілограм речей приносять на стірку. Також покупатися. Ну, то есть, все як вдома. Аби заселитися у хостел, треба написати у Вайбері за номером телефону, який ви бачите на екрані. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.